У Луцьку планують відкрити платні парковки. Цьогоріч хочуть облаштувати два таких майданчики – на Кривому Валу та Градному узвозі. Заступник директора комунального підприємства «Автопарксервіс» Анатолій Носалюк каже, зробити їх платними можна за низки умов. Якщо брати правила паркування, то є певні вимоги до обладнання паркування майданчиків, на якому потрібно встановити в'їзний і виїзний термінали. Ми це забили в програму підтримки підприємства. Депутати її погодили і чекаємо, коли нам виділять кошти на таку роботу. За словами Анатолія Носалюка, в майбутньому платні парковки облаштовуватимуть здебільшого в центрі міста, аби розвантажити рух. Година на такій стоянці буде коштувати близько 10 гривень. Не забудьте підписатися на наш канал, не пропустіть головного. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.